На Закарпатті попрощалися з героєм Віктором Файбишем. 16 березня в Ясінянській ТГ відбулася панахида за військовослужбовцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 22-річний Віктор загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Попрощатися з бійцем та провести його в останню путь в Ясінянській громаді зібралося декілька сотень людей. В Свято-Покровському храмі була проведена прощальна літургія за загиблим. Опісля відбулася церемонія поховання. Мешканці Ясінянської громади на колінах віддали шану полеглому герою.